А коли Мойсей прийшов і став забирати свій народ, що почалося там? Фараон хотів їх відпустити? Не хотів відпустити. І що він зробив тоді? Що Бог зробив? Послав на Єгипет скільки казней? 10. 10 казней. А остання казнь яка була? Первенців. Так. Але щоб первенці не погибли, що треба було зробити? Треба було взяти ягня, так, і його кров'ю помазати що? Двері і вікна, так? І тоді що в цю ніч? Проходив янгол-губитель, і що він? Він дивився на двері, що там є кров, так? Цього, і він не заходив в це житло. І там діти залишалися що? Живі, звичайно. То Пасхою назван хто? Пасхальне ягня. Пасхальне ягня. Пасхальне ягня – це і є Пасха. Розумієте, так? Бо у нас іноді буває так,